населення, знизити рівень корупції, збільшити кількість робочих місць і підвищити заробітні плати. Так повинна запрацювати реформа податкової системи, переконані успільці українських підприємців. Там вважають, що усі бізнесмени мають бути у рівних умовах, і якщо податкова система зміниться, то вести облік і сплачувати податки буде зручно і необтяжливо. І згодом це призведе до збільшення внутрішніх і зовнішніх інвестицій в Україну. Спілка українських підприємців також запропонувала певні кроки, які б дозволили пришвидшити впровадження реформи податкової системи. Зокрема, знизити ставку оподаткування, замінити податок на прибуток податком на виведений капітал і ще кілька пунктів. Зараз ми Михайла Кухара долучимо до обговорення. Це старший економіст Ukraine Economic Outlook. Наші вітання вам, пане Михайло. Доброго дня. А можете роз'яснити, от те, про що щойно казала Олена з посиланням на спілку підприємців, згодом... Спілку українських підприємців. Так, спілку українських підприємців згодом дасть змогу збільшити кількість інвестицій. Беремо, от, наприклад, так, за умови, що реформа відбулась. Згодом це через скільки? Місяці, роки, знову ж таки, зважаємо на те, що ми ще воюємо. Ну, дивіться, я б... Знаєте, коли говориться про податки, то я дуже великий оптиміст антикорупційної податкової реформи, являючись з самого початку одним з чотирьох співавторів її. Як вчора, ну, я дуже люблю цей приклад, його не доведеться чекати роками, навіть місяцями не доведеться чекати. Ефект від зниження податків дозволяє злітати економіці відразу, того ж дня, того ж тижня. Я люблю приклад, який президент Рейган колишній наводив щодо податків Сполучених Штатів. Тобто, коли ви відбираєте у дитини морозиво і берете половину, відкусуєте. Ну, що вона відчує? Ну, а потім взяли і не стали цього робити. Вона відразу, ну, з'їсть більше морозива, і відразу буде більше задоволення. І вона більш буде сита, звичайно. Так само і українські, знаєте, ще є один приклад військовий буквально. Пам'ятаєте, бензинову кризу перших двох місяців війни? І, ну, я сам купував, у мене були талони на бензин на Українському Союзі. Це тому, що Україна ввозила 170 тисяч тонн світових нафтопродуктів з залізнодорожним транспортом. А стало потрібно 400, бо російський, білоруський для нас закритий був, морський шлях закритий був. Хто ці чарівники дивовижні, що взяли звідкись чверть мільйона тонн нафтопродуктів і привезли вже, тому що вже не те, що в червні, а в березні, в травні вже закінчилась бензинова криза, вже вільно була на всіх заправках. Ці чарівники – це підприємці, які що зробили? Знизили податки ПДВ з 20 до 7 і акцизи взагалі в нуль. Просто знизили податки, і країна, воююча, з страшною логістикою, бомблять дороги, ніде не проїхати, кругом добові, багатодобові черги стоять. Все, за два місяці забезпечили країну бензином. Ось ці чарівники підприємці. Вони ж, ну, знаєте, Україна як птах злетить на крилах величезних, ну, якщо їй нарешті дати цю ліберальну податкову реформу. Це, ну, не треба бути ніяким академіком і далеко за прикладами не ходити. Будь-який підприємець, у якого є хоча б один кіоск чи місце на базарі, вам відповість те ж саме. Пане Михайло, а давайте от, власне, в конкретику. Зокрема, якщо відкрити документ далі заголовка, то там йдеться знизити оподаткування заробітної плати, зокрема, і оцих от знизити ефективну ставку 42% до 15%. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, виправляєте. Що це дасть? Виправляю. Виправляєте. І що я, власне, що це? Україна оточена. Угу. Україні не маємо. Мінімум три країни Євросоюзу, куди ми йдемо, де прибутковий податок з громадян 10% або нижче. Україні ефективна ставка оподаткування з вашої зарплати, яку вам зараз платить роботодавець, щоб заплатити вам 1 гривню зарплати, він сплачує 51,5 копійку податків. Це нерівні конкурентні умови. Ми вже програємо міжнародну податкову конкуренцію не тільки офшорним зонам якимось, а країнам-членам Європейського Союзу. В Польщі 0% до 26 років прибутковий податок з громадян. Ну і так далі, і так далі. Нам треба наздоганяти ситуацію. У нас 70% за опитуваннями зарплат платиться в тіні в приватному бізнесі.
як вчора правильно сказав на конференції Ukraine Economic Outlook, великі щорічні, Ростислав Шурма, керівник робочої групи по цій реформі, пора покінчити з цими десятиліттями лицемірства. Що всі роблять вигляд, що сплачують податки, всі оптимізуються. 10%, не 15, а 10%. Ну, можливо, плюс буде на час війни якийсь ще військовий податок, зараз обговорюється ставка. Можливо, 3, можливо, 5, це ще обговорюється. Це чесна пропозиція. Це чесна пропозиція. Буде вигідніше вам, вашому роботодавцю, платити в білу напряму гроші. Сподіваюсь, ви і так в білу отримаєте. Просто зараз це коштує йому 51%. Ефект детінізації зарплат — це будуть мільярди доларів щомісяця. Так, але тоді цей аргумент розбивається об аргументи тих, власне, людей, які працюють в кабінеті міністрів, і щоразу нам розповідають, що нині на одного пенсіонера припадає 1,2 працюючих. І, власне, з податків, які я, як працююча людина, плачу, і платять пенсії. То з чого будуть пенсії платити? І ще там кажуть, компенсаторні механізми потрібні. Чим компенсуєте зменшення податків? Це другий аргумент. От, будь ласка, відбивайте зараз, як пінг-понг. Давайте почнемо з компенсаторів. Це дурна розмова про компенсатори, тому що я вам хочу сказати, що з початком війни бюджет, який в Україні складав 40% економіки, ну, державний сектор, видатки держави, та частина ВВП, що збирається в вигляді податків, а потім перерозподіляється через них, складав 40%, а зараз складає 60+. Приватний сектор економіки складає менше половини економіки. Все це бюджет. І це витрати бюджету. Витрати бюджету на наступний рік можуть скласти взагалі 3/4 всієї нашої економіки. Не існує такої формули податків, щоб забезпечити 75% ВВП зборів цих податків. Тому що у цього бюджету, дефіцит бюджету 50%. Половина з цих 75%. І це зовнішня фінансова допомога наших євроатлантичних партнерів, як то кажуть. І поки буде війна, буде так. Україна збирає податками лише половину тієї суми, які необхідні для ведення війни з Росією. І які ви податки зменшуєте, збільшуєте, це не грає взагалі ніякої ролі. Це похибка математична. Тому ніяких компенсаторів нікому на шию вішати не потрібно. Ну, якісь компенсатори будуть, тому що, ну, треба довести там лад. Там є у колег ідеї прекрасні по оподаткуванню сигарет, залізної руди. Це, звичайно, якісь деталі, що можна виправити, треба виправити. Але глобально ми живемо в країні з 50% дефіцитом бюджету. І, бо 50+% видатків бюджету складають видатки на війну, непритаманні нам, на які наша економіка не розрахована. Пане Михайло, ще тема пенсіонерів. Що робити в цих умовах бізнесу? Як йому вижити? Він не виживає при цих податках гетьманівських, ті, що творилися до цього 3 роки. Він просто не виживає. Про це говорить статистика підприємств, які закриваються. Про це говорить статистика робочої сили. Про це говорить статистика сплати податків, які падають. І держава повинна зробити чесну пропозицію бізнесу. Щодо пенсіонерів і щодо працюючих. 70+% ЄСВ, з якого формується пенсійний фонд, формується з зарплат державних службовців. Держава сама собі нараховує на зарплату держслужбовців ЄСВ і сама собі сплачує в інший карман, в пенсійний фонд. Приватний сектор сплачує лише 1/4 цих грошей. Зараз вже іще менше. Це правильно сказав Ростислав Шурма, пора покінчити з цією епохою лицемірства. Ми робимо вигляд, що у нас є якийсь окремий від держави пенсійний фонд. Ні, нічого подібного. Це ті ж державні гроші. Це питання вашого смаку. Вважати, що там податки зарплати, чи там ПДВ знаходиться в цьому фонді. Він давно, ну, вже більше 10 років, не рентабельний. Якщо рахувати його математику, просто по податкам зарплати, які платяться українцям. Ну, ще з часів Януковича. Він збитковий. І куди, чи хтось не отримав за 10 років хоч раз свої пенсії? Ні, всі отримують. Чому? Тому що державний бюджет бере з інших податків гроші і перераховує. І так буде відбуватися і далі. Спасибі. Дякуємо, пане Михайло. Михайло Кухар, старший економіст Ukraine Economic Outlook, був із нами.